Все чесно і очі, шановна громада. Сьогодні нам потрібно з вами в контексті тих подій, які почали відбуватися у нас у вівторок. Так? Хтось з вас був присутній, за що вам подяка тут під церквою. Але ці події будуть розвиватись далі. Для того, щоб була позиція зрозуміла громади, нам необхідно провести збори громади. Збори громади згідно законодавства нашої держави повинні мати витримані пункти і форми, щоб вони були дійсні, щоб вони були законні. Тому для того, щоб провести збори громади, нам необхідно разом з вами вибрати голову зборів і вибрати секретаря. Ну, зрозуміло, що ми, як можновладці, ми, звичайно, що готувалися до сьогоднішніх зборів. От. І тому я внесу таку пропозицію, що вибрати головою зборів Василя Васильовича Бабалу. Ви знаєте цю людину авторитетно, саме основне – совість. От. Тому що тут зараз питання совісті стоїть дуже гостро. І вибрати секретарем зборів, ну, щоб підписати цей протокол, який ми сьогодні з вами приймемо, пані Марію Шафран. Вона на місці, вже кому-кому, як жінці ємісті не довіряти, то також в нас немає, я думаю, ніяких підстав, знаючи її позиції, так? То я так на загал поставлю, хто за те, щоб обрати Василя Васильовича Бабалу головою і пані Марію Шафран секретарем зборів, прошу проголосувати. Хто за? Прошу. Всі за, я думаю, прошу опустити руки, проти, утримався, немає. Тому, Василь Васильович, вам вести збори, а тут ми довго вас не затримуємо, але ми маємо то озвучити, ну, що повинно бути. Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні пане отче, ми продовжуємо свої збори. І я хотів би звернутися до вас таким невеличким вступним словом. Так як ми, ні одного немає бучачана, який би не гордився нашим містом. Наше місто є дуже історичне місто, ми гордимося тими вуличками, тими сквериками, тою фортецею, гордимося своїм храмами, своєю мовою, культурою своєю. І, звичайно, гордимося тим, що у нас сама старіша церква, 400 більше років храму ця Миколая. Ми гордимося тим, що рівно 300 років до нас прийшли оці Василяни, які несли неоцінимий вклад в розвиток нашої мови, культури, архітектури і головне духовності. Але, звичайно, ми саме більше гордимося тим, що в нас є великий скульптор, жив і працював Іван Георг Фінзель, який творив свої твори, яка була майстерня, батьківщиною його було місто Буджич. Він творив і у Львові, і в Городенці, і в Підгірцях, в різних храмах. Але він жив і працював у нас в Буджичі. Його майстерня складалася біля 30 чоловік, які творили ці шедеври, які зараз є безцінними. І, звичайно, в 2009 році інтелігенція Буджича звернулася з такою проблемою, щоб зберегти ці цінності. Бо це є неоціненне наше багатство, нашої громади і так далі. І ми вирішили створити, при районній раді вирішили створити комісію, яка би зайняла. Якщо коротко проаналізувати, коли ми стикнулися з тим, щоб нам треба було зробити облік тих цінностей, сакральних цінностей, цінностей культурних, нас не допускали до храмів, нас не допускали до тих речей, які би ми хотіли зробити. І нас закрадався сумнів, раз так нам не допускають, значить нам треба створити комісію для того, щоб це все задокументувати. І слава Богу, що ми створили в 2009 році комісію, щоб вивезення фігур за межі територіальної громади нашого району без рішення сесії районної ради неможливо. І це, звичайно, є мудре рішення, тому що ми зараз стикнулися з тою проблемою, коли хочуть нас забрати і вивезти за межі нашої громади. І, звичайно, мені боляче ще, я мушу сказати, я візьму хвильку вашого часу, за нашу раду. Ви розумієте, це є дуже значима будівля, тому що таких будівель є тільки всього-навсього дві в Європі. По значимості культури, архітектури, їхніх пам'ятників і так далі. Але, на жаль, мені боляче, тому що вона є символом нашого міста, але через людську недбалість, злочинну таку байдужість, розумієте, через те вона просто гине в нас на очах. Вона пережила війни, Першу світову, Другу, Турецьку війну, великі пожари в Бучачі, але тепер мирний час,
Коли немає ніяких катаклізмів, коли немає пожарів, немає війн, вона просто-напросто в нас гине. Ви собі представляєте, я не буду багато говорити, якщо б ваша хата стояла 3 роки без накриття. Я думаю, далі вже питання тут не стоїть. Вона розрушається, замикає, падає і так далі. Тому ми так, інтелігенція будь-що зібралася і вирішили все ж таки створити громадську організацію, яка би вела контроль і вела роботи по реставрації ратуші. Ми владі не віримо, тому що ми знаємо, скільки років вже йде реставрація. Ми втратили оригінальні фігури із ратуші, які поїхали на Львів і на реставрацію, і звідти не повернулися, і вони вже втрачені. Хоча зараз ще є можливість, бо живе людина, яка робила копи, яка в пам'яті залишила. Ще можна врятувати ті фігури. Ми втратили книги Мінея, які взяли з церкви Покровецької на реставрацію до Львова, і звідти не повернули. Вони нам в церкву, бо це і власність церкви, вона залишилася там в музеї, і зараз їх не можна взяти. Ми втратили царські ворота, які теж були забрані, і вони вже назад, на жаль, не повернулися, і ми навіть не знаємо, де вони знаходяться. І, звичайно, коли забирають Дяківські ворота, значить ми, громада всі, наскільки я зробив, я кошти вкладав для того, щоб реставрувати іконостас. Якщо вони нас заберуть Дяківські ворота, тоді сміст реставрації і відновлення іконостасу втрачає. То я би хотів звернутися, що це є до громади. Це є велике значення збереження цих цінностей, які є для нашої громади. І це є наша власність. Тому я просто пропоную звернення громади до президента і зачитати Олегу Михайловичу, голові районної ради. Ну, шановну громаду, ми підготували звернення до президента України, підготували звернення до голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди і голові Тернопільської обласної державної адміністрації пану Валентину Портяну. Звернення, яке зараз буде озвучено, це якраз і є відображено в ньому позиція громади. Що просить громада і що вона не тільки просить, а що вона і вимагає. Тому що Україна – це є держава, так? А держава – це є народ. Тому право має кожна громада вимагати. Президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, громаду міста Бучач звертається до вас з проханням допомогти у встановленні історичної справедливості та відповідно до ваших ініціатив, задекларованих 21 квітня 2011 року на зустрічі з головами українських церков і релігійних організацій в Києві, повернути релігійним громадам Бучача викрадені сакральні цінності у нині діючі храми. З 1997 року громада церкви Святої Покрови місто Бучача веде боротьбу за повернення із музеїв Львова та Тернополя церковних скульптур прадел роботи Йоанна Георга Пінзеля, що були виготовлені спеціально для оформлення церкви Святої Покрови пам'ятки архітектури 18 століття, і які в поєднанні з іншими 56 скульптурами видатного майстра, що знаходиться сьогодні у цьому храмі, становлять єдину архітектурну скульптурну композицію. За свідченнями директора Тернопільського обласного художнього музею пана Ігора Дуди, на початку 60-х років минулого століття, а відповідно до листа номер 152 від 28.05.09 директора Львівської галереї мистецтва Героїв України Возницького, у 70-х роках минулого століття та листа номер 70 від 95-го року того ж автора, у 86-му році від Бучицького райвиконкому скульптури були отримані Львівською картинною галереєю на виставку. Та за даними Бучицького архіву, жодних документів, рішень, розпоряджень про передачу сакральних цінностей до музеїв немає. Тобто, своїми словами, щоб ми зрозуміли, ми мусили посилатись на ці листи. Те, що вони говорять, що їм хтось передавав, це є обман. Тому що приїхали, відкрили церкву, забрали і по сьогоднішній день. Керуючись статтею 17 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, указом президента України про заходи щодо повернення релігійним організаціям культового майна та розпорядженням президента України про повернення релігійним організаціям культового майна, громада церкви Святої Покрови та комісія районної ради з питань збереження історичної та культурної спадщини в Бучицькому районі неодноразово зверталися до Тернопільської обласної ради та Тернопільської обласної адміністрації з проханням повернути в церкву церковне майно. До 2011 року ми отримували відповіді
про відмову у передачі з тернопільських музеїв до Бучацьких храмів творів Пінзеля, які використовуються в музеях обласного центру абсолютно не за призначенням. В кращому разі нам пропонували віднайти кошти та зробити копії цих скульптур. 31.12.2009 року за ініціативи Віктора Андрійовича Ющенка з Тернопільського художнього музею на експозицію до Бучацької церкви Святої Покрови були передані диаконські ворота роботи Пінзеля відповідно до угоди терміном на 7 років. 31.07.12 року об 16 годині до вище вказаної церкви ми мусимо відобразити ті події, які були в вівторок, ну, щоб він знав, бо під'їхав закритий фургон супроводі охорони, з якого вийшов директор Тернопільського обласного художнього музею пан Ігор Дуда, і всупереч чинному законодавству, умовам угоди про передачу музейних експонатів та щойно почутими громадянами словами президента Януковича, посилаючись на лист міністра культури Коленяка до голови Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптяна, зажадав видати йому, як він вважає, належні державі диаконські ворота для реставрації та експозиції їх у Луврі. Більше того, в листі міністра Коленяка йдеться про передачу на експозицію до Лувру іще 8 творів сакрального мистецтва із Бучацьких храмів, що знаходились в тернопільських музеях, та скульптури святого Онуфрія, яка знаходиться сьогодні в селі Рукоміш, та є власністю громади села. Зазначимо також, що в листі пана міністра мова ведеться не про унікальну можливість реставрації, а лише про консервативно-реставраційні заходи, що є не одним і тим же. У зв'язку з вищесказаним, громадськість Бучацького краю, незалежно від конфесійної приналежності та віросповідання, звертається до вас, пане президенте, цим відкритим листом і запевняє, що ми будемо відстоювати право на залишене нам, нашими предками, сакральну, історичну та культурну спадщину. Тому просимо вас, перше, зупинити розкрадання наших храмів, вивезення за межі країни диаконських воріт з церкви Святої Покрови, скульптури алегорії віри, алегорії мудрості, святого Товія, алегорії мужності, святого Франциска Боджія, святого Вікентія з Пуауло, антипедії, відсічення голови Іоанну Фертечі, благовіщення, Яну Охоронець та скульптури святого Онуфрія із церкви села Рукоміш. Друге, ініціювати створення державної комісії для вирішення питання щодо повернення творів сакрального мистецтва, робіт Пінзеля, на місце їх історичного походження. І третє, як гаранту Конституції, відповідно до чинного законодавства, забезпечити повернення церковних реліквій релігійним громадам Бучача. І зразу ж ми, я думаю, що сьогодні таке рішення буде поставлено на голосування і воно буде прийнято, тому ми в листі вказуємо, що прийнято на зборах громадян міста Бучач і вказано сьогоднішнє число. Аналогічні звернення ми є підготовлені і пану Олексію Кальді, і пану Валентину Хоптяну. Я думаю, що немає потреби зараз повністю їх зачитувати, так? Тому що суть йде та сама. Перш за все, залишити нас в спокої, не забирати те, що вдалося правдами-неправдами сюди в церкву занести, і нехай воно тут буде. От. Наступне, позиція чітка, ніхто нічого не віддасть. Що би не було, чи це буде рішення суду, чи вони приїдуть ще раз, чи другий, чи третій раз, і так далі. Тому ми відобразили те саме. Ну і ще так інформативно, дуже зараз багато йде різних бесід, різних мов. Так? Хтось починає говорити, що хтось хоче продати. Хтось починає говорити, що це якісь політичні акції. Ніякої політики тут немає. Тут є тільки християни, які хочуть захистити те, що в нас хочуть забрати. Раз. Тим не менше, дійсно, в вівторок тут був присутній депутат Верховної Ради Василь Дерев'ян. Те, що він належить там до партії «Батьківщина», немає ніякого значення. Він приїхав як народний депутат. Ми його запросили сюди спеціально, тому що ми не знали, як будуть розвертатись події. Ви бачили, хто був тут, ви бачили. Під'їхав фургон, під'їхали озброєні люди з автоматами. Тобто вони були настовані, по суті, і агресивно, щоб це забрати. Зрозуміло, що є статус депутата. Такому, як Бабалі і Михайлову, можуть і наручники надіти і забрати. Але такому, як депутату Верховної Ради, на жаль, закон не дозволяє цього робити. От. І тому, звичайно, що його присутність частково десь, напевно, і
той агресивний настрій їхній, тих, хто приїхали, погасила. Тому що вони побачили, що тут починаються боронити. І не буду також зачитувати, але і реакція самого депутата вже направлено 1 серпня 2012 року депутатське звернення його. Відношення до депутатського звернення є досить серйозним в державі. Направлено прем'єр-міністрові, де якраз відображено в цьому зверненні. Ось воно є і на сайті, але я вам його просто доведу своїми словами. Направлено якраз описано ті події, які відбувалися, і також вимога його як депутата, згідно статті 17 про статус депутатів Верховної Ради, щоб були вжиті вже зараз безпосередньо. Тобто нам потрібно було цю подію довести до всіх, бо як ми будемо мовчати, то тоді легше буде нас побороти. Ось така ситуація. Тому я прошу візитися. Шановна громада, нам, звичайно, треба прийняти рішення наших зборів. Значить, пропонується таке рішення. Розглянувши та обговоривши питання щодо вивезення робіт Івана Георгія Пінзеля, які історично належать Бучицьким храмам, і мають сакральну та історичну культурну цінність, за межі держави України громадян, громада міста Бучича вирішила, перше, звернутися з відкритим листом до президента України Віктора Федоровича Януковича, відкритим листом до голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди, голови Тернопільської обласної адміністрації Вадима Хоптяна. Друге, направити прийняті на зборах громадян звернення адресатам та опублікувати в засобах масової інформації на сторінках інтернету. Голова зборів і секретар зборів. Хто за таке рішення, я прошу проголосувати. Хто за? Всі одноголосно. Значить, звичайно, після закінчення наших зборів можна підійти, поставити свій підпис в знак підтримки. Для значимості прийняття цього рішення, щоб було менше було, як вам сказати, таких диспривзятості до цих зборів. Була така думка, я думаю, що ви її підтримаєте, що тут в церкві буде чергувати хтось і будуть зроблені пустографки, кожен приходить, ставить прізвище, ініціали і розписується. Тобто це особисто кожна людина показує свою позицію. Приймається таке? Приймається. Добре. Це справа нас. Це тільки ми можемо захистити, більше ніхто. Бо це і наша власність. 200 років воно знаходилося в цій церкві. Повірте, що... Ви розумієте, коли спитали, а хто ж гарантує повернення? Мені відповів цей... Держава. Ну, а держава – це ми з вами. Все на цьому закриті. Дякую за те, що ви виступили. Ми радимо багато.